Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Останні події у році минулому, які варті уваги, і головні новини початку нового 2020-го Олімпійського року. От про що, і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Своєрідним відлунням вдалого виступу сумських лижників на 19-тих за ліком зимових дефлімпійських іграх в Італії став указ президента України про нагородження орденом за заслуги 3-го ступеня триразового чемпіона дефлімпійських ігор Дмитра Мажаєва і бронзового призера Руслана Денисенка, які представляють сумський центр «Інваспорт». Особистий тренер наших дефлімпійців Сергій Харченко став заслуженим працівником фізичної культури і спорту України. Усім трьом мої найщиріші вітання. Ну, а тепер про успіхи і невдачі наших біатлоністів на престижних міжнародних змаганнях. Уродженка обласного центру Анастасія Меркушина разом з чемпіоном світу 2019 року Дмитром Підручним стала срібною призеркою різдвяної гонки, яка традиційно відбулася на Фелтінс-арені німецького Гільзенкірхена. У попередньому мас-старті українська пара посіла третє місце з відставанням у 12 секунд від італійців Дороті Вірер Лукаса Хофера. А основні гонці переслідування фінішували з другим результатом після норвежців Марте Олсбю Ройселанд і Ветле С'ястад Крістіанс, на яким програли менше 26 секунд. А минулого вікенду в німецькому Оберхофі завершилися змагання четвертого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. Кращий результат серед українок, які бігли спринт, у олімпійської чемпіонки Сочі у естафеті Валентини Семренко – 25 місце. Анастасія Меркушина – 46, Віта Семеренко – 52. У естафеті Меркушина і Семеренко бігли перший і третій етапи, і український квартет посів 6 місце, програвши норвежкам понад 1.5 хвилини. Що ж до чоловіків, то уродженець Миколаївки Артем Тищенко у спринті – 41, Антон Дудченко з Вирів – 76, сумчанин Богдан Цимбал до чільної сотні не втопився, посівши 106 місце. Українська чоловіча естафета з Тищенком на першому і Дудченком на третьому етапах на 10-му місці, відставши від норвежців на 3,5 хвилини. Вже завтра у німецькому Рупольдингу почнуться змагання 5-го етапу розіграшу Кубка світу у програмі спринт, естафети і гонки переслідування. Щойно бронзовий призер Лондонської олімпіади Тарас Шелестюк домовився про суперника і дату свого чергового файту на професійному боксерському ринзі. Останнього січневого дня в Луїзіані сумчанин у 10-раундовому поєдинку спробує здобути свою 18-ту за ліком перемогу, цього разу над мексиканцем Алехандро Давілою, який у професійній кар'єрі святкував 19 перемог, з них 7 дострокових, раз програв і двічі судді фіксували нічийний результат. Нагадаю, свій попередній поєдинок 34-річний Шелестюк провів 9 березня 2019 року одноголосним рішенням суддів, перемігши мексиканця Мартіна Мартінеса. Екс-чемпіон світу з боксу Дені Гарсія, який 25 січня суперничатиме з уродженцем шостки Іваном Радкачем, вже заявив, що після цього файту він готовий зустрітися з непереможним Ерлом Спенсом. 26 перемог з 21 нокаутом, у якого спробує відібрати один з його чемпіонських поясів. А ще Гарсія планує зустрітися з не менш яскравою зіркою професійного боксу Теренсом Кроуфордом, який не зазнав жодної поразки у 36 проведених файтах, 27 з яких він виграв достроково. Цікаво, що з цього приводу думає Редкач, який пообіцяв завадити здійсненню планів американця ефектним нокаутом 25 січня в Брукліні. Матчі третього етапу розіграшу Кубка України з волейболу відбулися минулого вікенду в Сумах і суперниками підопічних Володимира Бабкова, який, до речі, до свого 60-річчя був нагороджений почесною відзнакою Федерації волейболу України 2-го ступеня, стали Вінницьке серце Поділля з Суперліги і Снятинське Покуття з Івано-Франківщини, яке виступає в першості України серед команд першої ліги. У першому матчі проти вінничан господарі паркету щосили прагнули несподіваною перемогою поздоровити свого наставника з ювілеєм, але двічі ведучі по ходу стартового сету 5 очок змушені були поступитися на межі тайбрейку 23-25. На цьому прагнення нездійсненного вщухло, і дві наступні партії серце Поділля виграло з відчутною і прогнозованою перевагою 25-18 і 25-17.
У неділю сумчани суперничали зі Снятинським Покуттям, яке напередодні зазнало цілком прогнозованої поразки від вінничан. Власне, переможець цього матчу і ставав другим після серця Поділля учасником напівфінального раунду кубкового турніру. Всупереч прогнозам оболівальників нашої команди, Покуття вже у стартовому сеті довело, що завітало до гостинних Сум аж ніяк не на прогулянку. 25-14 у першому сеті, і у двох наступних сумчани дорахували до 19 очок, а відтак до напівфінального раунду розіграшу Кубка України виходять Вінницьке Серце Поділля і Снятинське Покуття. На нашу ж команду чекає домашня зустріч з політехніком Одесою у рамках четвертого туру першості України у вищій лізі, яка має відбутися останнього січневого уікенду. Цими днями баскетболісти Сум-ДУ продовжили вдалу серію, почату ще наприкінці листопада минулого року, завдяки якій команда Ярослава Ковальова вийшла в лідери групи 1 вищої ліги. 11-12 січня політехніки на виїзді суперничали з Новомосковськом, з якого, до речі, до складу Сум-ДУ перейшов найрезультативніший гравець вищої ліги Ілля Кабацюра, і двічі святкували розгромні перемоги 107-70 і 116-70. Новачок політехніків підтвердив свій статус, ставши у першому матчі другим за результативністю після Ігоря Стародуба. Той у день народження набрав 32 очки, а у Кабацюри – 18 очок і 13 підбирань. А у повторній зустрічі Ілля приніс команді 24 очки, заробив 11 підбирань і 7 результативних передач. Команда Ярослава Ковальова на другій позиції турнірної таблиці групи 1 з 28 очками, відстаючи на 3 очки від Криворізького Прометея 2 і настільки ж випереджаючи Харківського політехніка. 25 і 26 січня сумчани на виїзді суперничатимуть з Дніпровським Інваспортом, який на 8 місці групи 1 з 16 турнірними очками. Тим часом гандболістки Державного університету зіграли з Миколаївською Нікою у виїзних матчах п'ятого туру першості України у вищій лізі і поділили турнірні очки 18-24 і 31-24, посідаючи 7 очками четверте місце турнірної таблиці центрально-східної групи вищої ліги. І вже зовсім несподівано сумчанки опинилися серед учасниць другого етапу розіграшу Кубка України, оскільки лідер центрально-східної групи гандболістки Броварів не прибули на матч першого кубкового раунду до Сум. Вже відомий суперник гандболісток Сум-ДУ на цій стадії кубкового турніру – це лідер західної групи тернопільський «Пнеоенерго», який теж без боротьби обійшов на кубковій турнірній стежці Миколаївську Ніку. Матчі відбудуться 18-19 і 25-26 січня. Минулого вікенду в Сумах відбулися матчі другого туру чемпіонату України з індерхокею серед жіночих команд, які і визначили квартет претендентів на нагороди. Це сумчанка, яка виграла 7 матчів із загальним співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 111-11. Хокеїстки Інституту фізкультури педуніверситету, які поступилися лише лідеру 4-13, збірна Сумщини і сумське «Динамо». Місця з 5 по 8 розіграють Бориспільський «Колос», збірна Полтави, Сумська ОДЮ США і студентки Сум-ДУ. Фінальний тур індорхокейного чемпіонату України 6-9 лютого прийматиме Бориспіль. Різдвяний індорхокейний турнір серед юнаків і дівчат 12-13 років відбувся в Мінську. Юнаки Шосткінської «Барси» посіли 6 місце серед 10 команд-учасниць, а от дівчата-українички зі спеціалізованої школи Олімпійського резерву «Динамо» святкували турнірну перемогу, вигравши у Гродненського «Рітміка» 11-1, Гомельської «Зюшор» 11-0, Бориспільського «Колоска» 3-0, у напівфіналі провели 8 сухих м'ячів у ворота «Текстильника» з Барановичів, а у фіналі теж в суху 6-0 переграли суперниць з Мінська. Сумський фуд-центр «Сум-ДУ» новий рік почав виїзним матчем зі столичним хітом у рамках 13-го туру чемпіонату України з футзалу. І забобони далися в знаки вже у дебюті зустрічі. На першій же хвилині автором голу став сумчанин Роман Зеленський, але у рахунку повели кияни, бо забив він з рикошетом у власні ворота. У подальшому столична команда ще 5 разів змушувала політехніків починати з центру, а за сумчан забили Віталій Катеринін і Арсеній Гуреєв.
Тож у підсумку 6-2 на користь віце-лідера національного чемпіонату. Футцентр сундив одноосібний аутсайдер з 5 очками. 2 очками сумчани поступаються одеському епіцентру Кавангарду, на 5 очок більше у львівської енергії і хмельницького Сокола. Саме з одеситами команда Івана Скіцка зіграє домашній матч 14-го туру, запланований на 25 січня. Розгромної поразки 1-5 від Тиврівського Володимира у гостьовому матчі 7-го туру першості України з футзалу у першій лізі зазнав минулої суботи Роменський рятувальник. Друга поспіль поразка відсунула наших земляків на другу позицію турнірної таблиці на відстані 6 очок від Детрейдинга з Миколаївки. А Володимир вже гаряче дихає рятувальнику у потилицю з тими ж 9 турнірними очками. У 8-му турі роменчани будуть вільними від ігор, а свій наступний матч першості зіграють останнього січневого уікенду на виїзді проти дубля Івано-Франківського «Урагана». Напередодні новорічних свят матч другого туру першості України з футзалу у другій лізі зіграли «Технологія» і «Агросвіт Футцентр Сундиу-2». Долю зустрічі вирішив один гол на користь останнього, який з 6 очками на чолі турнірної таблиці групи 6 другої ліги. У матчах третього туру найближчими днями «Агросвіт Футцентр Сумдиу-2» суперничатиме з «Лекс ВСК Сумбуд», який, нагадаю, у другому турі скривдив «Тріумф Сігма 5-1», а суперником останнього стане «Технологія», у якої 3 очки, як і у «Лекс ВСК Сумбуд». Перемога футзалістів Сумтипу імені Макаренка над земляками-політехніками у пропущеному матчі першого туру студентського чемпіонату України з рахунком 3-1 вивела команду заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова в лідери групи з 7 очками після 3 матчів. Футзалісти Харківського національного університету імені Каразіна зіграли 2 матчі, маючи 4 очки, на очко менше після тих же 2 зустрічей у футзалістів Сумдиу. Команда ж Харківського національного університету повітряних справ імені Івана Кожедуба з нулем у активі на позиції одноосібного аутсайдера. Сумське дербі в рамках студентського чемпіонату України з футзалу повторно відбудеться у 4-му турі 11-13 лютого. Якщо переважна більшість пересічних українців останні пару тижнів шалено відпочивала, то команди, які розігрують нагороди зимового чемпіонату Сумщини з футзалу, з таким же завзяттям боролися за турнірні очки. У дивізіоні «Голд» за проміжок часу від нашої останньої зустрічі у ефірі зіграні матчі 4 турів, які певним чином змінили конфігурацію турнірної таблиці. Відзначу найбільш резонансні результати. «Спартак» здобув першу перемогу у сезоні над «Суми Обленерго» 4-2, після чого з таким же рахунком був битий «Компсервісом», а потім ще і зірковими перцями з рахунком 4-3. «Суми Хімпром» СДПУ обмінявся 2 голами з «Лекс ВСК Сумбуд», а потім поступився 0-1 «Технології», яка святкувала технічну перемогу над студентами-іноземцями «Сумдиу». «Агросвіт Футцентр Сумдиу-2» зовсім недоречно втратив очки у зустрічі з «Суми Обленерго», обмінявшись голами, а останній задушив «Динамо» з рахунком 6-5. Центральним матчем 9-го туру стала зустріч «Агросвіта Футцентра Сумдиу-2» і «Технології», яка певним чином мала визначити конфігурацію чільної трійки команд турнірної таблиці дивізіону «Голд». На місце у ній претендували обидва суперники, які прекрасно розуміли важливість здобуття 3 турнірних очок. А відтак обидві команди у першому таймі більше дбали про захист власних воріт, аніж створювали небезпеку перед воротами суперника. При цьому у останньому компоненті перевагу мали технологи, двічі створивши ледь не 100% моменти для взяття воріт «Агросвіта Футцентра Сумдиу-2». А тому гол у роздягальню останньому у виконанні Дениса Довгополова став логічним підсумком першої половини матчу. На 31-й хвилині шанси команд на підсумковий успіх зрівняв Владислав Грибачов, і наступні майже 10 хвилин команди зважували усі за і проти у прагненні схилити шальки Терезів на свою користь. Момент істини відбувся на 40-й хвилині, коли швидка контратака технологів завершилася видовищним голом у виконанні Владислава Колесника. 5 наступних хвилин Дмитро Ігумнов на тренерському містку «Агросвіта Футцентра Сумдиу-2» розмірковував над варіантом гри 5 польовими. 3 заключні хвилини саме такий варіант реалізовувався на майданчику, але рахунок на табло так і не змінився. 2-1 на користь технології, для якої ця принципова перемога стала 8-ю у зимовому сезоні.
Тож перед заключними матчами 11-го туру першого етапу технологія випереджає свого найближчого переслідувача на 3 очки, а замикає чільну трійку Star Peppers, зігравши на матч більше. Найбільш цікаві і принципові майбутні протистояння Lex VSK Сумбут Технологія, Компсервіс Агросвіт Фудцентр Сумдиу 2 і, як це не дивно, Спартак Інтернешнл, якщо, звичайно, гравці останнього не забудуть про час проведення матчу, який для них вже нічого не вирішує. Команди дивізіону Сільвер за останні 3 тижні зіграли матчі 2 турів. Відзначу важливу для Service Lux перемогу в матчі 7-го туру над лідером Краснопільським Явором з рахунком 5-1, яка підняла перевізників на 4-те місце, а невдах цього матчу жбурнула на 2-ту сходинку турнірної таблиці. З таким же рахунком автомобіліст взяв гору над Олімпіком Меліос, потіснивши його з 3-го місця. У 8-му турі тріумф Сігма змусив капітулювати Ярославну 3-4. Оріон переграв Форза 2-0. Явір розгромив Олімпіка Меліос 6-1, Сервіс Люкс з рахунком 6-2 переконав лідера у помилковості назви команди, а Медин сподарував Арсеналу 7-му сезоні поразку 5-8. Сучасник Лібра у цьому турі суперничав з автомобілістом і розташування команд в турнірній таблиці на її протилежних кінцях з різницею у турнірному здобутку в 13 очок не давало номінальному господарю жодних шансів на успіх. Для автомобіліста перемога гарантувала збереження місця у чільній трійці команд, а відтак потужні штурми воріт сучасника Лібра дали відчутний результат вже у 1-му таймі. На 11-й хвилині рахунок відкрив Владислав Захарченко, подякувавши партнерові по команді за філігранний пас на 5-очок перед воротами. На 23-й перевагу автомобіліста подвоїв Валерій Глух, а 3-й м'яч у ворота сучасника Лібра у контексті виконання стандарту здобуванням провів Микола Убіраєв. І цей гол за 10 секунд до сирени став голом у роздягальню команді, яка ще до перерви все зрозуміла. Одразу після неї команда обмінялася голами. У складі сучасника Лібра відзначився Едуард Селенко. Різницю у кількості забитих м'ячів відновив Денис Калюжний. Невдовзі Селенко оформив дубль, вправно розібравшись з кількістю необхідних для курйозного голу стрибків на 5-очку перед воротами автомобіліста. Більшого цього дня сучаснику Лібра зробити не вдалося, а от у складі автомобіліста відзначилися ще 2 гравців, оформивши дублі. Перший записав до свого активу Калюжний, а хвилиною потому переможну для автомобіліста крапку у цій зустрічі ставить Захарченко, скориставшись помилкою суперників. Отже, 6-2 на користь автомобіліста, який з 19 очками виходить на чисте 3-те місце турнірної таблиці дивізіону «Сільвер». Центральним матчем 9-го туру у дивізіоні «Сільвер» стане безумовно поєдинок «Оріон-автомобіліст». Останньому перемога дозволить стрибнути на 1-шу позицію турнірної таблиці, але лише у тому випадку, якщо «Явір» поступиться сучаснику «Лібра». У ймовірність такого варіанту вірять лише мрійники. Цікавим обіцяє бути з'ясування стосунків сусідів по середніх сходинках турнірної таблиці – Олімпіка Меліус і лідера, а також Форза і студентів медінституту. Результати решти зустрічей цілком прогнозовані. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину січня Олімпійського 2020 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт Рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним неодмінно, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте! We'll be right back.